Я їх просто вже їм дала. Трошки, вони вже поїли. Полтавка Яна Піскова насипає корм для цуценят. Для них та ще близько двох десятків безпритульних собак вона власноруч облаштувала вольєри. З початком війни, каже жінка, придбати корм для тварин стало складніше. Десь корми порозбирали, десь ми не вспіли, десь нема грошей. Як так, десь хтось щось принесе, ну, якщо це два відра, ну, на наших собак, треба багатенько. І корма, і, допустим, якщо десь ти на роботі, да, ти прибігаєш після роботи, і не спів ти зварити, то ти хоч корм роздасиш. 19 котів та собак годує Анастасія Марюхніч. Тварин вона тримає вдома та на вулиці. Деяких з них від початку війни покинули господарі. Зокрема, кота Мурчика. Роботи у нас стало більше, тому що їх більше стали залишати у квартирах замкнених, викидати на вулицю. Вони не приспособлені до життя на вулиці. Прогодувати стало важче на даний етап. Аби закупити корм для тварин, організували збір грошей, каже Марина Трохименко. Сьогодні вже закуплено біля 500 кілограмів сухого корму для котів і собак. Ще наступна партія буде закуплена сьогодні-завтра. Замість запланованих 60 тисяч гривень за два дні зібрали понад 80 тисяч, каже голова благодійної організації. Відкрили новий проект «Джерік». Ось бачите, «Джерік». Саме він збирає кошти. Допомагаємо тваринкам, яких ми і та інші волонтери вивозять з Харкова до Полтави, або вже тим тваринкам, які переїхали сюди. Корм потрібен і для 18 тварин Оксани Воскобойник, яка переїхала з Харкова. Попали сюди, до останнього сиділи, не могли виїхати за животних. Скажімо так, міні-передержка, міні-приюз. У мене був вдома, я 20 років допомагала животним в Харкові. 17 котиків і собака у нас. Якщо нам вдасться зібрати більше, то будемо шукати, де купити, і почнемо допомагати, можливо, туди навіть і Донецька область, Луганська, де буде проблема з тваринками. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.